буфет середини 19 століття, який нещодавно до нас прийшов з реставрації. Власне, реставрація приходила в Сумському художньому музеї, оскільки одне з основних завдань музейників – це не тільки розказувати, показувати, а ще й демонструвати, як в музеї зберігаються художні цінності. І, скажімо, сумським реставратором він був відновлений. Сам буфет в декілька ярусів побудований. Ми бачимо різьблення ручної роботи, звичайно, з маскаронами, з рослинними, скажімо так, орнаментами. І, звичайно, ми знаємо, що в буфетах зберігалися як посуд, так могла зберігатися і їжа. Звідки саме він до нас потрапив? Поки що буфет у процесі вивчення. Але ми точно знаємо, що такі буфети були в Голландії, були такі в Бельгії роботи, звичайно, в Росії також вони виготовлялися, ну, звичайно, були в панських різних маєтках. Але, повторюся, поки що буфети досліджені, і ми над ним працюємо. Були буфети, які навіть позначалися, на них були позначки саме родових гербів. На цьому буфеті такий герб відсутній, тому можемо лише робити певні припущення, що, звичайно, з якогось сумського маєтку він до нас потрапив на початку ХХ століття.